Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Далі коротко про такі теми. 750 дерев з початку року омолодили у Хмельницькому. Хмельницькими вулицями влаштують віршовані екскурсії. У Хмельницькому триває футбольний турнір за кубок міського голови. 750 зелених насаджень омолодили у Хмельницькому з початку 2019 року, розповідає головний спеціаліст відділу благоустрою Хмельницького управління житлово-комунального господарства Василь Кобальський. Для чого і як відбувається обрізка паркових дерев, дізнавалася Анастасія Олексюк. Моя така думка, що цієї вулиці може і не стригти б здалося, тому що людина вийшла з лікарні, вона хоче відпочити, пройти душевно, холодочок, літом дуже пече сонце. Це теж дуже багато на людину воно впливає. 42 дерева на провулку Пилипчука не омолоджували жодного разу, каже майстер міського комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста Леонід Муляр. Каже, не переносять обрізку хвойні та берези. Омолодження вже проводиться тоді, коли починають дерево сухо верщинити, припиняє ріст. І тому то обрізається крона, скелетні гілки, для того, щоб дерево відновило крону. І щоб була крона безпечна, і тим самим продовжується вік дерева. Там ще частково в нас дерева, які підлягають знесенню, це дуплаві, гнилі. Тому то одночасно із омолодження виконується зрізування дерев. 2 мільйони гривень із міського бюджету виділено на обрізку зелених насаджень, розповідає головний спеціаліст відділу благоустрою міста Василь Кабальський. Омолодження проводиться відповідно до звернень жителів. Проводиться обстеження. Житлово-спеціальні контори проводять щорічне весняне сіні обстеження своїх прибудинкових територій. За результатом даних обстежень даються пропозиції, чи треба, чи не треба це проводити. Але пропозицій багато, а виконання робіт проводиться відповідно до фінансування, в межах фінансового ресурсу. Першочергово це ми проводимо там, де є небезпечні, там, де є високі, це в основному тополя, верба, де є старі вже дерева. Дерева у місті оброблюють масляною фарбою. Від хвороб та шкідників дерева не захищають, бо не вистачає фінансування, каже Василь Кабальський. Наскільки я знаю, в інших містах, які коло Хмельницького, також це питання наразі є актуальним. Ми звертаємося, питаємося, як то робиться. У нас тільки є станція захисту міських насаджень, тільки в місті Києві, яка може визначити шкідників, хвороби. Більшість паркових дерев міста витривалі до хвороб, шкідників та погодних умов, каже садівник Владислав Бігун. Проте є декілька видів дерев, які потребують особливого догляду. Паркові дерева більш стійкі, ніж, скажімо, плодові дерева. Міські клени і так виживуть. А на Майдані в Хмельницькому є дуже гарна квітуча рослина із родини слив. Це не сакура, це вона нащеплена на личі, мигдаль трьохлопістковий, якось так воно називається по ботаніці. А їх, я дивився, вони такі вже ніби мають стволики, ніби пошкоджені, ніби їх варто фарбувати. Для Хмельницького не підходять каштани, бо у цьому дереві розвивається кліщ, лікування якого дороговартісне, підсумовує Владислав Бігун. З каштанами дуже важко. І щоб отруїти того шкідника, придумали таку технологію, сверлять отвори в стволах і заливають отруту, вприскують отруту, щоб воно піднялося вверх до листка. Наступне омолодження дерев на провулку Пилипчука, додає Леонід Муляр, потрібно робити через 10 років. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Нагадаю, обрізка дерев на провулку Пилипчука у Хмельницькому розпочалась 19 лютого. Роботи з омолодження зелених насаджень завершаться 22 лютого о 17 годині, кажуть в комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. Обрізка дерев у місті вимушена дія для забезпечення безпеки життя городян, каже голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Та додає, що омолодження дерев не допомагає рослинам у рості. В місті ми маємо визначитись, що для нас важливо. Для нас важливо дерево чи важливо життя і здоров'я громадян. Тобто оцей критерій, з чого все починається. Ми знаємо багато випадків,
коли дерева там переживали свій вік і ламалися, падали на людей, дитину. Місто Хмельницьке має такі трагічні історії. От, автомобілі шкодились, були смертні, каліцтва були. Значить, тобто сьогодні мерія міста, влада міська, вона мусить це вважати, ну і громадяни також. У понеділок, 25 лютого, чергова обрізка та часткове видалення тополь в Хмельницькому розпочнеться на вулиці Курчатова. Триватиме воно до 20 березня з 8 до 17.00. Про це повідомив головний спеціаліст з відділу благоустрою міста Василь Кабальський. За його словами, омолодження відбуватиметься від парку імені Михайла Чекмана до заводу «Нева». Водія, якого підозрюють у вчиненні ДТП у центрі Хмельницького на перехресті вулиць Грушевського та Героїв Майдану, взяли під варту. Про це повідомляє старший слідчий Національної поліції області Сергій Гонтар. За його словами, вчора у підозрюваного відібрали зразки крові на наявність алкоголю. За висновками лікарів, ознак алкоголю в крові не виявили. Підозрюваний знаходитиметься під вартою до рішення суду, який відбуватиметься завтра, повідомляє старший слідчий. Нагадаємо, вчора у центрі Хмельницького під колесами автівки загинула 63-річна місцева жителька. Повідомлення про ДТП поступило на лінію 102 о 14.06. За словами лікаря виїзної бригади карети швидкої допомоги, смерть настала внаслідок травм, несумісних з життям. Як повідомляє речниця головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега, з початку року станом на 20 лютого на автошляхах Хмельницької області сталася 51 дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинуло 5 осіб та 67 осіб травмовано. Віршовані екскурсії вулицями обласного центру влаштує хмельничанин Ігор Байдак. Колишній міліціонер вже 40 років, як має посвідчення екскурсовода. 20 років тому він придумав екскурсію про Хмельницький і видав збірку віршів про визначні місця Хмельницького, про скурів у кишені. До Всесвітнього дня екскурсовода Тетяна Ворожцова поспілкувалася з колишнім міліціонером, котрий 40 років, як має у власній кишені посвідчення екскурсовода. Це хмельницький екскурсовод Ігор Байдак. Він обумовлює маршрут і готує розрахунки для нової групи екскурсантів, котра хоче відвідати Хмельниччину. Колишній військовий свого часу працював у системі МВС, нині проводить екскурсії Хмельниччиною. Екскурсіями займаюся з самого дитинства. І мені приємно, що на сьогоднішній день документально я є найстаршим екскурсоводом міста Хмельницького. Тому що в піонерському таборі «Молода гвардія» в 1979 року в квітні місяці виконується 40 років, як я отримав перше посвідчення. Піонер, інструктор, екскурсовод, от, яке я зберіг до наших днів. Захоплюватися туризмом став з дитинства, каже, любов до нього привів йому мамин брат. Екскурсії Хмельницьким придумав 12 років тому. Говорить, що не думав, що про них стане відомо за межами міста. В місті, яке не є Чернівцями, Львовом, да, ну, не насичено там тисячами пам'яток, люди від мене їдуть з інших регіонів, які бачили весь світ просто в захваті. І от я цим пишаюся. Я вважаю, що цим можна пишатися, що мені вдається так. Ми не були і надзвичайний повноважний посол Індії, і депутати Верховної Ради, і хто тільки не був. Більше того, тиждень тому були зі Львова суперкраєзнавці, які виключно їздять для того, щоб не пікніки там, а от познайомити з містом. Ігор пише вірші і для туристів написав і видав кишенькове видання про рідне місто. Тексти з нього використовує під час екскурсії. Це є родзинка, якої ніде більше немає в Україні, тому що в минулому році оце кишенькове видання про скурів кишені, яке вийшло, це єдина екскурсія про місто. Більше там ніхто, ні Львів, ні Кам'янець, ми можемо похвалитися. Всі наші головні історичні вулиці, пам'ятники з гумором всім. І, звичайно, коли ми зупиняємося коло якогось пам'ятника чи виходимо на вулицю, я обов'язково до класичної туристичної інформації презентую її такими цікавими віршованій формі. Це викликає, звичайно, в людей зацікавленість і робить екскурсію такою живою. Екскурсовод Ігор Байдак каже, розповідаючи про місто по-новому, має за мету розвіяти міф про те, що Хмельницьке місто торгове. Я завжди люблю, що в нас є єдине, чого більше немає. Починаємо, ми йдемо там і студія «Нікош», і фотомузей, і монотеатр «Кут», і «Барон Мюнхгаузен», і роботи Мазура, і так далі. Це все, ви розумієте, речі, яких або більше ніде немає, або мало дещо є подібне. І це перевертає людям свідомість. Тобто вони в місті, в якому вони не очікували, як колись пожартував один мій друг, що в нас на герб треба рябеньку сумочку поставити, оказується, в нашому гербу такі все-таки стріли, і такі все-таки глибока історія, і фантастичні люди, і цікаві пам'ятки. Є серед його екскурсій ті, які, на його думку, претендують на книгу рекордів Гіннеса. Наприклад, в минулому році, враховуючи, що нас два чоловіка, з нами з
за рік з'їздило на різні екскурсії близько 20 тисяч туристів. Мої партнери в Будапешті, коли ви знали, наприклад, сказали таку фразу: «Це настоящий туристичний подвиг». Ось така у нас фігня. В хлопця тріснула матня, а у дівчини спідниця, і тепер сумнів не хлиться. Вже давно якісь то круки підняли їм вгору руки, в руки всунули книжки, краще б дали пиріжки. І стоїть, немов примара, ця дебела диво-пара. Такий віршик. Вийшов, щоб привернути увагу до цього пам'ятника, до його порятунку, бо деякі його зразу сприйняли критично, а потім зрозуміли, що такою формою я все-таки хочу його спасти. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. У свій вихідний день, понеділок 25 лютого, сервісний центр МВС міста Хмельницького працюватиме. Про це повідомила прес-секретарка територіального сервісного центру МВС Людмила Лужняк. Нагадаю, 22 лютого закінчується період, коли власникам «Євроблях» надавалася знижка на акциз 50%. Після 24 травня завершать перехідний період, тоді порушників штрафуватимуть. У Хмельницькому триває футбольний турнір «Кубок міського голови», в якому беруть участь 8 команд. 3 клуби професіональної футбольної ліги та 5 аматорських. Сьогодні в 11-й годині зустрічалася юнацька команда «Поділля» Хмельницького зі Случем Старокостянтинова. Які підсумки гри – дивіться далі. На полі у білій формі гравці Хмельницького Поділля, яким до 19 років. Суперники – команда «Случ» Старокостянтинова, її гравці в синій формі. Уже в першому таймі і ті, і інші мали шанс відкрити рахунок, каже президент Хмельницького клубу «Поділля» Євген Бейдерман. Та до кінця першої частини матчу цього не сталося. Була слабка реалізація в нас. Зараз в команді відбуваються збори. Команда має великі навантаження, дворазові тренування, тому удар не такий чіткий, не такий концентрований. За словами віце-президента клубу «Поділля», перший у Хмельницькому футбольний турнір «Кубок міського голови» влаштували у міжсезоння, щоб клуби мали ще одну можливість потренуватися. А для юнаків, каже Костянтин Побережний, досвід спарингів із дорослими гравцями корисний. Позитивний досвід нам дадуть всі команди, наші суперники. Головними фаворитами цього турніру є «Агробізнес», звісно, команда, яка грає в першій лізі. Вони вже грали з «Агробізнесом», хлопчики закінчили цю гру з рахунком 0-2, програли, але з такою досвідченою командою, з професіоналами такими, це прекрасний результат для них. Вони відчули, це навіть добре, тому що вони трошки взлітають, юні футболісти, і вже починають думати, що вони багато чого вміють. І тут їм досвідчені футболісти показали, що їм є ще куди рости, над чим працювати і чим займатися. До кінця матчу рахунок залишився незмінним – нічия 0-0. Президент Хмельницького клубу «Поділля» каже, так юнаки набувають змагальної практики. Це дуже хороше для зборів спарінги. Це дуже хороші для зборів спаринги. Спаринги з дорослими чоловіками, які здобували Кубок області. Були якось чемпіонами області, тому для наших хлопців це гарний досвід. Головний тренер Старокостянтинівського «Случа» Ігор Шишкін повідомив, сьогодні на полі було більше молодих гравців, яких переглядали перед початком сезону. У нас йде комплектація команди, підготовка до початку сезону. І завдяки цьому турніру ми переглядаємо, маємо можливість переглянути всіх футболістів. Так, залучаємо молодих футболістів 2001 року, 2002 року народження. У нас є ще час, є ще 3 гри. Звичайно, є хороші моменти, які радують. Зустріч у Кубку мера продовжиться ще на цьому тижні. У суботу, 23 лютого, в 13-й зустрінеться «Нива» Вінниці зі Старокостянтинівським «Случем». О 16-й «Агробізнес» Волочиська гратиме з Малинськом Рівненської області. Триватиме турнір до початку березня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля, Центр». Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось.